Жень, якраз цей. Як ми, це Умберто, так? Да. Подожди, Умберто нам показати. Умберто, Умберто. Давай тоді отак його розрізаю так, по цьому. Чуть-чуть, треба з поворотом трошки різати. Ага. Ого. Такі, знаєш, ух. Ну це видно пошкодження морозом, бачите, це ці гілочки, капець. Але так, дуже потужна історія. Так, тепер давай штангенциркуль. Бо люди ж не вірять, давай якийсь цей. Скільки виходить? 3,5. Да. Чуєш? Алка вище візьму, тут візьму. Так, а тут виходить 4, да? 4,1. Нічого собі, блін. Це Умберто, так? Скільки тут гілок зараз є у нас? Скільки? Ну-ка, відрізай гілки, щоб воно зразу було. І так складай їх там поруч. Давай, оце. Раз. Два. Два. Три. Чотири. П'ять. Це не тільки на цій стороні, так? Так. Так, п'ять. Шість. Сім. Вісім. Ну. Щось здохло, та саме, щось не здохло. 9. 10. Ось ще маленька росте. Ну, 11. 12. Ну, це здохло, так? Да ні. Ну, це ось кусочок здохло вже. 12. Це 13, так? Да. 13, ну і головний, 14. Оце тобі Умберто. Умберто від КВС, колеги. Це перший посів у нас, перший. 3,5 сантиметри коренева шийка. У кого які є рекомендації, пишіть. Пишіть, будь ласка, от мій палець і коренева шийка. Бо всі розказують неправильно, неправильно, невірно. Ми самі не знаємо, як правильно робити. Так що, якщо треба, звертайтеся. Колеги, звертайтеся до компанії Терролаб на агросупровід. Буде у вас ліпша капуста, чим у нас. Так що, ми з Євгеном показали, як воно є. Запрошую до співпраці. Успіхів вам!